Обещание руководства полиции и прокуратуры обуздать уличную преступность организованных хулиганов не останавливают. Групповое нападение на государственных судебных исполнителей совершено в Одессе. Полиция задержала правонарушителей. Полиция получила сообщение о нападении на государственных судебных исполнителей возле дома по улице Педагогической в районе 7-й станции Большого Фонтана. Чиновники выполняли решение суда по описи имущества в частном доме. Им помогали сотрудники Шевченковского отделения полиции. Находившаяся на месте группа мужчин устроила драку. Задержаны 8 человек. Правопорушники агресивно втручалися в роботу державних виконавців та злісно не виконували законні вимоги працівників поліції щодо припинення конфлікту. Восьмеро правопорушників були доставлені до Шевченківського відділення поліції тактичними групами управління патрульної поліції в Одеській області. Особи усіх доставлених до відділення поліції встановлені і приймається рішення щодо притягнення їх до відповідальності. Із 8 задержаних 4 відпустили. На остальних составили протоколи по статтям о мелком хуліганстві і злостному неповиновенні законному розпорядженню или требованию поліцейського.